Січень за вікном, а у парку Древлянському кипить робота з благоустрою. Біля пам'ятника Даруну працівники комунально-виробничо-господарського підприємства зняли стару тротуарну плитку та укладають нову. Крім того, навкруги обрізали дерева. Чому виникла необхідність, нам розповів майстер парку Олександр Лебедь. Во-первых, тут якраз в этом месте, где установлен пам'ятник Даруну, стояла вода возле бордюров, возле дорожки. Мы решили убрать ее и соединить с дорожкой, поменять дорожку, тобто сделать благоустрой по-новому. Вот. Тут как раз будет дорожка-подход в форме узора украинского. Вот. Там вокруг сделаем восьмиугольник с красного гранита. А тут везде плитка. И так еще нам останется две дорожки сделать туда подход до поліклініки отсюда, з центрального входу. Ну і там, де народ зробив до туалету, дорожку треба буде теж зробити в цьому році. Олександр Лебідь говорить, роботи вистачає. Найближчим часом змінять свій вигляд сходи, що ведуть до парку. Там з'явиться пандус. У майбутньому майстер хоче змінити і зовнішній вигляд дороги, що веде вглиб парку вздовж пам'ятника Даруну. Зараз готуємо теж благоустройство напроти, де встановлена ёлка новогодня, через дорогу. Начиная от памятника Покрови, туда до путепровода, 150 метров, шириной 2,5 метра, будет устроена дорожка с плитки и 10 скамеек красивых установлено. Ну, будет установлена такая зона отдыха для людей. За словами Олександра Лебедя, навесні землю навколо пам'ятника Даруну засіють травою, також будуть висаджені квіти та кущі. Як то кажуть, планів та роботи попереду ще багато. Та всіх таємниць майстер парку не розкриває. Каже, з часом побачимо.